Ще раз нашим шановним вболівальникам гарного сьогодні настрою. А вам, дорогі футболісти, звичайно, удачі. І нехай переможе найсильніший. Сезон 2018 року оголошується відкритим.
Емблема команди – це її обличчя. Якщо ви бажаєте створити нову чи змінити стару емблему, звертайтесь до кваліфікованого геральдиста Миколайчука Олександра. Його роботи ви можете переглянути на сайті heraldika.ua та в аналогічній спільноті ВК. Усі посилання в описі під відео. I'm sure.